Сьогодні я покажу вам декілька способів, як легко зварювати з'єднання профільних труб із зазором. Тому влаштовуйтесь зручніше, поїхали. Зварювати будемо профільну трубу 40 на 40. Знайшов два шматки. Одразу хтось мені криво вже відрізав. Такий собі босяцький підгон. Ну, от такі зазори будуть у нас. До речі, вирішив зняти це відео, бо робили із учнями деяку конструкцію на території коледжу. І зварювали електродами. Не захотіли ми напівавтомат тарабанити туди. Один зарізав трубу, я зварював, а третій шліфував. Ну, найтяжче було тому, хто шліфував шви. Але на всьому великі зазори і, відповідно, шви. Отже, зворотна полярність. Електроди Pioneer рутилові, МР3 аналог. Чому? Тому що менше від них шлаку, на мій погляд. Ми робили там в одному відео порівняння рутилових і рутилово-целюльозних, то тут було менше шлаку. А шлаку в зазорах у нас буде і так багато. Ну і зворотна полярність для того, щоб було тепловкладання більше в електрод, чим в метал. Перший спосіб будемо просто зварювати зазор електродом, так як звичайний шов. І струм тут буде приблизно 70-75 ампер. Цей спосіб для невеличких зазорів. Спочатку виставляємо трубу, щоб хоч якось більш-менш зістикувати. І виконуємо прихватки. Спочатку прихватки можна виконати в місцях, де труба до труби торкається, а потім по черзі від найменшого зазору, краще по діагоналі, нарощуємо присадковим металом із електроду дві стінки, а потім з'єднуємо між собою. Тобто розплавляємо зліва, розплавляємо справа, з'єднали. Головне тут не дати повністю охолонути металу. Бажано, щоб кожна попередня наплавка залишалася ще гарячою, червоною через маску, якщо ви бачите. Так, де був великий зазор, прийшлось зменшити струм, тому що горіла труба. Також слідкуйте за цим. Якщо тут можна було 75 ампер, то тут я виставив вже 70, бо горіла труба. Отже, прихватки виконані. Як це буде виглядати схематично? Ось у нас два шматка труби. Ось у нас прихваточка. Що ми робимо? Не потрібно рухатися одразу із цього краю до цього, тобто до себе чи від себе. Нам можна спочатку проварити до половини до себе, потім від себе. Так ми дамо охолонути оцьому краю. І так по черзі. Потім запалюємо на прихватці,
ось тут, розплавляємо її трішки і починаємо сплавляти кромки. Спочатку ліва, права, ліва, права. І тут з'єднали. Знову ліва, права, з'єднали. Отаким чином ми заварюємо. Якщо бачимо, що у нас труба починає розширюватися отут на кромках, значить вона перегрілася. Переходимо на цю прихватку. Розплавляємо зліва, справа сплавили. І так доходимо до центра. Якщо у нас все тут гаразд, то доходимо просто до кінця. Так, шов буде у вас не на виставку і на огляд, але приблизно десь 8 мм зазор заварений. Залишилось зашліфувати. Другий спосіб це щось вставити в зазор. Струм вже може бути трохи більший, наприклад, 80 А, але в залежності, що ви туди всунете. Чи електрод, чи пруток, чи пластинку. Наприклад, для великого зазору можна і підібрати пруток 6-8 мм. Головне, щоб він не стирчав доверху сильно, а краще, щоб більша його частина була в трубі. Бо буде велике підсилення і потім замахаєтесь чистити і шліфувати. Вставляємо, прихвачуємо, підбиваємо молоточком з іншої сторони. Лишнє відрізаємо і зварюємо. В першому способі я використовував струм 70 А, бо 75, як ви бачили, багато. А тут вже можна ставити 75-80. Так, тут більше буде потрібно погратися болгаркою. Якщо прутка немає під рукою, а є от тільки електроди і все, то використовуємо їх. От реально було таке, що немає нічого, ні болтика, ні пластинки, нічого. От взяв жменю таких огризків, вклав в більший зазор, прихватив і все воно гарненько зварюється. Отже, беремо залишок електроду, оббиваємо від обмазки і вкладаємо тим же способом, що і пруток. Струм приблизно 75-80 ампер.
Ну і останній спосіб – це використання електроду як присадки в тік зварювання. Цей спосіб потребує трохи більших навичок, але трохи попрактикувавшись, буде все виходити. Беремо електрод, оббиваємо обмазку. Бажано якоюсь шліф-шкуркою зачистити. І тут увага! Струм сильно не занижуйте. От десь 75-80 ампер буде саме класно. Так, щоб і метал прогріти, і пруток також, щоб встиг змішатися в ванні. Зазор зробив я доволі великий. Ну, пограємося. Десь доходить до 8 мм. Розігріваємо дві кромки і подаємо наш пруток. Головне не сильно нахиляти в сторону присадки. Тримаємо перпендикулярно так, до труби, або навіть з нахилом в сторону ванни. Бо будемо її сплавляти швидше, чим формувати ванну на трубі. Коротше кажучи, і так можна. Сам перший раз спробував. Так що вийшло щось, так? Друзі, тепер ви знаєте 3 простих способи, як можна зварювати профільні труби навіть з великими зазорами. Якщо вам потрібні якісні електроди для ваших проєктів, зверніть увагу на електроди Pioneer. Посилання на них ви знайдете в описі під відео. І окрім технічних порад, хочу вам нагадати, що в магазині Плюс-Мінус зараз діє знижка за промокодом WELDLAB на всі маски Tecno та інші розхідники. А також я запрошую до нас у коледж на навчання. Після 9 класу це професія електрозварника ручного зварювання, а після 11 класу це звар. Є стипендія, безкоштовний гуртожиток і підтримка в подальшому навчанні. Також запрошую на День відкритих дверей або в будь-який час завітайте на нас в коледж. Всю інформацію можна знайти в описі під відео та в закріпленому коментарі. Тепер не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, коментувати – це реально допомагає. До зустрічі в наступному відео.